Глава восьма. Девлет Гірей мешкав у столиці кримського хана в Бахчисарая. Із Канджабака треба було їхати туди якихось три дні. Під час дороги обдумав собі Павлусь, що йому робити далі. Заїхали в творище Девлет гірея Воно дуже було схоже на оселю Солеймана. Слуги вже сповістили Девлет Гірея, що Мула вертається з якимсь молодим Яуром, і він вийшов на рундук і замахав на мулу рукою, що зараз до нього вийде. Слуги забрали від них коней, і мула повів Павлуся наверх до свого пана. Хай буде прославлений Аллах, мир тобі, могутній пане, мула твій вірний слуга, чолом тобі б'є, салем алейком. Вітаю, добре, муло, що приніс алейком салем. Цей молодий Яур, невільник твого слуги Солеймана з Конджабака, говорить, що знає, де твій достойний син Мустафа Ага». Приклич сюди українського товмача, заговорив девлет Гірей до чорного слуги. Не треба, пане товмача, обізвався сміливо Павлусь і вклонився низько по татарськи, Девлет Гереєві. Я сам умію по татарськи розмовляти. Говори, що знаєш про мого сина, та гляди, коли твої слова будуть правдиві, тебе жде велика виногорода. Коли ж збрешеш, та хай тебе, Аллах. Я скажу всю правду, лише не доповім усього, бо сам не знаю. Я бачив на мустафу Агу в битві, а що відтак із ним сталося, це знає вже моя сестра Ганна Судаківна. Девлетові це не сподобалося. Він насупив брови і поглянув на хлопця так, що тому страшно стало. Чи ти глузуєш з мене? Анітрохи, вона все бачила. Коли б її лише знайти, вона в Криму між бранцями, Мустафа був у Спасівці, була битва з козаками, Мустафу піймали живого, де він тепер знає Ганна. Яка Ганна? Сестра моя Ганна, вели її відшукати, вона знає. Павлусь налякався грізного погляду девлет Гірея і сказав усе, приховуючи лише одного, що могло спасти сестру. девлет Гірей. Подобрів, він сплеснув руками і наказав прикликати свого завідчика. Слухай, каже йому випитай цього молодого Яура про його сестру і зараз мені її відшукати між бранцями. Коли б її не було в Криму, то привези її за всяку ціну, хоч би з кінця світу». Павлусь розказав так, наче образ малював. «Моло, – каже, Девель Герей, візьми цього малого до вітальні і щоб йому нічого не бракувало. Павлусь уклонився в пояс Девлет Гіреєві і пішов за молою до вітальні. Чи відшукають її, питає в мули, йому треба було до повного щастя ще й певності, що сестра знайдеться. Наказ мого пана це закон, каже Мула. Вони її знайдуть, де б вона не була. Девлет гірей повірив словам Павлуся, він знав від тих татар. Що повернулося з походу, що Мустафа справді грабував Спасівку, щоб відтак була стріча з козаками, і там пропав його син одинак. Девлет гірей і Павлусь побоювались тепер одного, а коли дівчини не знайдуть. Уже було коло полудня, як побачили здалека ватагу татар. Це вони сказав гонець чи та дівчина знає, що я тут? Я й сам не знаю, хто ти є. Велів вельможний де єрей відшукати і привезти таку дівчину, тому і зробили по наказу. Я тобі скажу я її рідний брат, вимовив Павлусь, а сльози радості покатились у нього горохом. Наблизилися до ватаги. Павлось мало ще очей не видивив, так шукав між юрбою дорогу сестричку. Її не було видно. Вона сиділа на возі в товаристві якоїсь татарської жінки. Віз був накритий плахтою. Ганню, ганусенько, серце моє, чи жива, чи здорова. На цей оклик Ганна відхилила плахту. Вона пізнала по голосу брата, але, побачивши його в татарському вбранні, не впізнала та здивовано видивлялась на нього. Ганно, сестро, хіба ж мене не впізнала братика свого Павлуся? Ганна закричала не своїм голосом і зомліла. Татарка кинулася її рятувати, як знала, винесла її з воза і поклала на траві. Вона була одягнена в гарну турецьку одежу. Ганю, голубка, та що бо ти? Я тільки світо обійшов, поки тебе відшукав моя ластівка. Отямся, говорив скрізь сльози Павлось, та, припавши біля неї, став її пестити та цілувати. Татарка встигла принести води. Обіляли дівчину, і вона відкрила очі. Ну, слава Богу! закричав Павлось. Уставай, Ганю, поїдемо. Мені з тобою багато говорити. ось так, ну. Ганна підвелася і сіла, розглядаючи боязко татар, які її оточували. Що з тобою сталося? Утома, братику, у ті буді так душно, що нічим дихати, та я не надіялася тебе кого-небудь побачити, Звідки, ля ти взявся тут. Ну, опісля розкажу, чи ти знаєш по-татарськи? Дуже небагато, хоч мені весь час товкли в голову цю татарщину, аж обридло, били мене, їсти не давали, коли не хотіла вчитися. Тепер не будуть, слухай. То чого ж ми ждемо? їдьмо, тобі, може, на коні було б ліпше?» Ой так, так, Павлусю, вигукнула Ганна. Аж у руки сплеснула, я вже так давно на коні не їздила. Дати для неї коня, наказав Павлось. Один татарин привів їй гарного коника. Павлось посадив сестру, а сам сів митю на свого. Давно ми сестри не були такі щасливі, як сьогодні. Чи тато жив? живі, і Петра знайшов між козаками. Де ж вони тепер у степу пішли з козаками? Я від них утік вночі та й сюди попав, щоб тебе знайти. То ми вже вільні? Ще ні. Та ось послухай, могутній Девлет Єре Ібрагім шукає свого Мустафу. То знаєш, той самий Харциз, що зруйнував нашу Спасівку. Тоді над Самарою, де татари з бранцями спочивали, щинилася з козаками битва. Мустафу піймав на аркан козак Семен Порадний та сотник недоля велів козакові тихонові відвести його Лубенському полковникові. Пам'ятай, сестро! Ти вдавай, що нічого по-татарськи не знаєш, тоді покличуть мене на товмача. Я тобі лише для того кажу, щоб ти знала. Може бути, що на товмача покличуть не мене, а кого іншого, тоді знай, що казати, бо від цього залежить наша воля, або неволя, або смерть. Поки доїхали до Гіреєво дворища, Павлось розказав їй по дорозі все, що пережив від тої хвилі, коли почули дзвони церковні, як напали на село татари та її схопили, тепер буде все залежати від їхньої проворності. Павлось одного лише боявся, але цього Гані не казав, аби її не налякати. Коли б так лубленському полковникові впало на думку мустафу втопити або голову йому відрубати, тоді. Ім було памінь. Девлет Герей стояв на галереї і вижидав гостей. Павло зняв шапку і ще здалеку почав до нього вимахувати. Невже ж то ця дівчина так на коні сидить? Справді, лицарський народ ті козаки, говорив герей до свого завідчика Молоді позіскакували з коней і пішли до світилиці. Уклонилися, а Павлусь заговорив так. Могутній лицарю, Девлет Гірею, приносимо тобі добру вістку за твого славного сина Мустафу. Це моя рідна сестра. Вона його бачила на останку. Звели її ласкаво запитати, хай сама розповість. Девлет Герей розпитував її по татарськи. Ганна глянула на брата, зробивши вигляд, що нічого не розуміє. Питай і ти. Каже до Павлуся, Павлусь почав її питати по-українськи. Вона відповідала, як чула від нього, а Павлусь розповів це по-татарськи. Добре, каже Девлет Гірей, я зараз посилаю послів із багатим викупом до Лубенського полковника. На той час ви застанетесь моїми гостями. Коли ваші вісті справдяться, жде вас велика виногорода. Коли ж. Він не договорив, бо сам налякався слів, які мав сказати.